Всі питають, що сталося. Ну, я це бачу так. Він визначився. Якщо раніше наш президент ще якось загравав до цього українського, якось ще забавлявся до цієї української риторики, то мені здається, якраз цей тиждень дав остаточну відповідь. Він визначився. Маски знято. Уже ніхто не буде приховувати реваншизм. Уже ніхто не буде загравати з проукраїнськістю, з проукраїнськими настроями. Вони чітко визначили свій курс. Вони здають. Вони лягають під Росію. На всіх фронтах. І всі ці події, власне, про це свідчать. Якщо ви зауважили саме цього тижня, ну, це почалося, звичайно, раніше, з команди Зеленського пішли абсолютно всі, хоча б трошки притомні. Починаючи ще з Данилюка, РНБО, зараз Рябошапка, перед тим Офіс Президента і кілька міністрів, пішли абсолютно ті, на кому він виїхав на цю посаду. Питання до них. Ви тепер розумієте, що він вас використав як презервативів? Покористував і викинув. Всі притомні з цієї команди пішли. Лишився один проросійський, безхребетний, безвольний, неліквід. На черзі, згадайте моє слово, ще два пункти. «Нафтогаз» і «НБУ», «Нацбанк». І там буде проросійська людина. Фактично буде закільцьовано реванш на позначті 100%. Що показав цей тиждень? Панове, забудьте слово «монобільшість». Цей тиждень показав, що в українському парламенті немає зеленої більшості. У нас перед цією країною постала нова коаліція, яка звучить так. Зеленський плюс Кремль. Слуга народу плюс ОПЗЖ. Зеленський плюс Медведчук. Зеленський плюс Бойко. Зеленський плюс Рабінович. Ну, звичайно, ще плюс трошки Коломойського і трошки Авакова. Ну, але це вже не має значення. У нас фактично в Україні від сьогоднішнього, вчорашнього, позавчорашнього дня існує повністю новий політичний розклад. Коаліція з реваншистами. Плюс. Всі ці перетурбації з урядом свідчать про те, що олігархат беззастережно і повномасштабно переміг. І це повністю простежується по дуже простій фігурі, яку звати Коломойським. Ви пам'ятаєте, коли заходив Зеленський на цю посаду, всі казали, що це є маріонетка Коломойського, що Коломойський – це, власне, є власник країни. Воно десь частково так і було. І була лише інтрига, чи Зеленський зуміє віддалитися від свого патрона, зуміє його якось відмежувати, чи він все ж таки перетвориться остаточно, повністю в хлопчика Коломойського. На цьому тижні він визначився. Він вибрав Ігоря Валерійовича. Він вибрав олігархат. Людина, яку обирала на цю посаду для боротьби з олігархічною системою, вибрав олігархічну систему. Все дуже просто. Коломойський поставив Зеленському ультиматум і сказав, ти забираєш уряд, ти забираєш генпрокурора, інакше там ми не знаємо, чи він перегрозив. Все. Зеленський пішов на зустріч.